Денис та Родомир Кузнецови завітали на майстер-клас до оновленого тиру, що на території стадіону «Локомотив». Спочатку інструктор розповідає їм про будову автомата та пістолета, а також пояснює, як правильно із них стріляти. Стаєте на праве коліно, ліва підтягнута, можемо з одної руки стріляти, можемо з двох рук стріляти. Далі перейшли до практики. Якщо ти готовий до стрільби, значить ти знімаєш з предохранителя, піднімай, предохранитель так, прицілюєшся, можна. Це перше заняття у відремонтованому тирі спортивно-культурного центру «Пласкирів». Приміщення облаштували практично з нуля. Закуповувалися і зброя, закуповувалися мішені, робилися внутрішні косметичні роботи, пневматична гвинтівка та пістолет. Інструктор Анатолій Гміль говорить, стрільба навчає уважності, терпінню та дисциплінованості. А ще, на його думку, покоління, що підростає, повинно вміти тримати зброю в руках. Початок стрільби, закінчення стрільби, зарядження зброї – все починається з команд. Він повинен прислуховуватися до цієї команди і згідно цієї команди виконувати всі накази. Будемо вже руки тренувати, щоб діти могли чітко держати зброю в руках і знали, як з нею поводитися. Вони підростаючи, наші захисники, вони підростуть і прийде время, як треба, вони нас будуть захищати. Розсилитись добре, заспокоїтесь, як мінімум. Початок – це заграння. Потім ми прицілились, зняли запобіжник і вистріли. Потім ми поставили на запобіжник і переламали гвинтівку. Думаю, попав і задоволений. Хочете краще. Записатись на майстер-клас можна за номером спортивно-культурного центру «Пласкирів» та обрати груповий або ж індивідуальний формат заняття. Ми організовували майстер-клас для дітей віком від 8 до 18 років, але можу сказати, що враховуючи на ту кількість дзвінків, яку ми отримали, все ж таки послугами тиру цікавляться і люди старшого віку. Думаю, що незабаром ми оголосимо про майстер-клас для тих, хто вже дорослий, хто старший і теж хоче спробувати потримати зброю в руках. Ірина Муллєр, Валерій Телеховський, новини міста.